відсотків зросла рівень скоєння злочинів у стані алкогольного сп'яніння. І тому десь я, як і прокурор області, буду підтримувати ініціативи органів місцевого самоврядування щодо обмеження продажу алкогольних напоїв у вечірній час. Іншого не знаю, які методи ще. Це більша увага повинна бути приділена також і органам місцевого самоврядування щодо встановлення режиму працювання таких закладів, які здійснюють торгівлю алкогольними напоями. Ще одним таким негативом, яким ми стикнулися, це на даний час при загальному знищенні рівня злочинності, але в порівнянні з аналогічним періодом, у нас відбувається ріст злочинів, скоєних неповнолітніми. Це фактично за 36% зросла кількість скоєних злочинів таких неповнолітніх. Як правило, це майнові злочини, так, кажу вони. Але це теж свідчить про те, що необхідно більшу увагу приділити роботі служби у справах дітей, органів місцевого самоврядування, щодо зайнятості дітей поза учбовий час. І взагалі щодо ситуації, пов'язаної з цією ситуацією. Серед позитиву, який можемо сказати, значить, це в нас фактично на вдвічі, порівняно з аналогічним періодом, тобто зі 176 в аналогічному періоді минулого року до 378 зросла кількість зареєстрованих злочинів у сфері службової діяльності. Це один з видів латентної злочинності, про яку фактично не сигналізують, а це повинна бути робота правоохоронних органів, також ми і вдячні тим представникам засобів масової інформації, які сигналізують правоохоронні органи про такі факти, виявляється, тобто ми бачимо, що об'єм кількості цих злочинів зріс фактично вдвічі, значить, порівняно з аналогічним періодом. Це теж є довірний виклик, і вже протягом цього періоду нас область займає 10-те місце по скерованих до суду кримінальних провадженнях з цього приводу. І на даний час ми підготували вже, буде завершено досудове розслідування таких резонансних справ, як по Миколаїв облтеплоенерго, про управління капітального будівництва Миколаївської обласної державної адміністрації. Це будуть справи завершені ще в квітні, в квітні-травні цього місяця. І ми теж проінформуємо громадськість через пресу про завершення цих справ досудового розслідування.